Тим, хто їх переховував, загрожував розстріл. Попри це, тисячі українців, ризикуючи власним життям, рятували євреїв від гітлерівців у часи Другої світової війни. Праведники народів світу. За кількістю таких людей Україна посідає четверте місце. Та з кожним роком їх стає все менше. Василь Масєєвич Назаренко – один з них. Наступна історія про порятунок, вдячність та міцну дружбу крізь призму поколінь. Подивіться. От що тут? Посольство держави Ізраїль в Україні із задоволенням повідомляє, що до нас надійшов диплом праведників серед народів світу. Василю Мойсеєвичу Назаренкові 93. Енергійний, балакучий та з чудовим почуттям гумору чоловік вкотре зустрічає журналістів у своїй київській оселі. Він – праведник народів світу. 82 роки тому сім'я Назаренків врятувала від загибелі двох єврейок – Етей та Бетю Єдушвілер. Серпень 1941 року. Вінниччина під німецькою окупацією. Підходили люди, що просили покушати. Давали покушати. И они дальше шли, вперед, переходить фронт. А это приходит женщина, небольшая ростом, значит, открывает калитку, эту картинку помню. Переночевать. Ну, заходи. Фермери Мойсей і Лукерія Назаренки, батьки Василя та його двох сестер Надії та Єфросинія, жили бідно. Одну глиняну миску, з якої їли у п'ятьох, розділили за вечерею із Етей Єдушвілер. Вона... Ужинали, вона ізучала, мені кажеться, сім'ю. Тому що утром вона встала і підходить к отцу, говорить: «Мойсей Васильович, спасіть життя». Василеві тоді було 11. Каже, пам'ятає, як сьогодні. Батько зібрав сімейну раду. Рішення ухвалили одноголосно – рятувати. Відтоді діти називали Етей тітонькою Анютою. Ну і почали спасати. 2-3 дня вона живе, і все ой-ой-ой-ой-ой. Коли ми, вони з Тиврова, це 120 кілометрів приблизно від нас, йшли. І коли ми йшли через Немирів, Бетю забрали в концлагері. 16-річну доньку Етей Бетю забрали в Немирівське гетто. Старша сестра Василя, Єфросинія, знала німецьку та Немирів і зголосилася відшукати дівчину. У свої 20 років, заручившись підтримкою такої ж юної двоюрідної сестри, Єфросинія пішла за 20 кілометрів від села, де євреїв виганяли на дорожні роботи. Знайшла дівчину за описом і привела додому. Відтоді сім'я Назаренків переховувала Етей і Бетю 2,5 роки. Василь пригадує, вночі лягали спати і не знали, чи прокинуться вранці. Бо німецька пропаганда наказувала, хто рятує євреїв, буде розстріляний. Літо то у них де угодно могли там і там, і там бити, і в сараї, і за сараєм, не показуваючись. Переховувалися там в погребі, та й так жили, як одна сім'я. Навіть в раціон додали єврейську кухню, розповідає пан Василь. Його обов'язком тоді було дізнаватися про ситуацію в селі і непомітно носити в поле воду й харчі. Лінія фронту на Вінниччині змінювалася кілька разів, до 22 квітня 1944 року. Вперше село звільнили в січні 1944-го. Тоді Етей та Бетя покинули родину Назаренків. Відступили разом з радянськими військами. Прожили 2,5 роки. Ні справа, ні справа, ні зліва. Ні ззаді, ні спереді не знали люди, що вони в нас прячуться. Не знали. Ми так думали. Але у день звільнення вийшли односельці зустріти радянські війська. Значить, я говорив, що ніхто не знав, а віддельні там говорять, а це ті люди, які Мусій спасав во время окупації. Етя і Бетя спершу жили у Вінниці, а згодом переїхали в Німеччину. І протягом усього життя підтримували дружні стосунки з сім'єю, яка їх врятувала. І донині син Беті, Ян, тримає контакт із донькою пана Василя. Наш герой же пов'язав своє життя з армією, створив чудову родину з дружиною Лідією вже 65 років разом. Каже, дружина красива. От я, а от вона. Міняти не будемо, звісно. У нас двоє дітей. У нас вже правнуки, двоє правнуків, Каріна і Кирил. 2 січня 1995 року сім'я Назаренків удостоєна звання праведників народів світу. І їх дітям благодарний єврейський народ. Хто спас хоча б
одну жизнь, тот спас цілий мир. Ірина Марків, Євгеній Камінський, подробиць, телеканал Інтер. Єдині новини.